Дивіться у випуску. Двоє загиблих на передовій. Бійці підірвалися на вибухівці. Фронтові зведення у прямому включенні. Що таке флайтер і як він береже життя? Чому пішоходам потрібно носити світловідбивні елементи на одязі у темний час доби? Бійці, волонтери, медики у Харкові вручали ордени народного героя, хто здобув почесне звання. А також Папа Римський проти шопінгу, руйнівна повінь у Франції та подробиці вручення премії M1 Music Awards. Восьма 45. Факти починають разом із вами. Новий інформаційний тиждень. Доброго ранку. Кілерів, які вбили трирічного хлопчика у центрі Києва, досі не знайшли. Авто, за кермом якого був депутат Київоблради В'ячеслав Соболєв, батько дитини, обстріляли напередодні близько 5-ї вечора. За даними поліції, стріляли в депутата під час зупинки авто на світлофорі. Куля потрапила в голову дитині, яка була на задньому сидінні. Хлопчик помер у кареті швидкої. У поліції кажуть, найімовірніше, постріл був із автомобіля, який зник з місця злочину. Поліція одразу розпочала спецоперацію. В'ячеслав Соболєв, на якого було скоєно замах, народився у місті Єнакієве Донецької області. В минулому був директором дочірнього підприємства «Нафтогазмережі» і заступником голови правління НАК «Нафтогаз України». Свого часу обіймав посаду заступника мера Донецька, 2015-го став депутатом Київської облради від БПП. Пізніше з'ясувалося, що автомобіль, у якому перебував депутат із сім'єю, записано на компанію, яка фігурує у кримінальному провадженні щодо фінансування тероризму на Донбасі. Загибла дитина була найменшою із 5 дітей депутата. Хлопчику Сашку було всього 3 роки. На початку доби на передовій, поки без ворожих атак, 7 обстрілів зафіксували напередодні. На жаль, втрати у перший день зими. На вибухівці підірвалися 2 наших захисників. Травми були несумісними із життям. Марія Малевська, наш кореспондент на передовій, зараз з нами наживо, розповість усі подробиці. Марія, вітаю, вам слово. Анастасія, вітаю. Так, маємо 2 загиблих минулої доби. Армійці підірвалися на вибухівці під час операції зі знешкодження диверсантів. За офіційним повідомленням штабу, ДРГ противника намагалася зайти у тил, і ці військовослужбовці мали перекрити шляхи відходу диверсантів. Пролунав вибух, 2 бійців зазнали поранень, несумісних із життям. Загалом, за першу добу грудня противник 7 разів відкривав вогонь, у тому числі із заборонених Мінськом мінометів калібру 82 міліметри, а також із ручних протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Під вогнем опинилися Новолуганське, Зайцеве, Лебединське, Широке, Непавлопіль та Красногорівка. І навіть на тих позиціях, де, здавалося би, фіксують відсутність обстрілів, армійці все одно весь час у напрузі. Адже, кажуть, за досвідом знають, що, не звикаєш до тиші, противник раптово активізується. Небезпечніше тихіше, тишина. Чому? Тому що за тиші перед бурею. Рано чи пізно все одно щось буде. Тут, думаю, так просто не закінчиться, тому що в 2015 році теж тишина була в Мар'янці перед 3 червня. А в ітозі був сутки бою. Зараз у противника здійснилася ротація на днях, і вони зараз відчули, що прийшла нова ротація, почалися такі нові обстріли. Майже на всіх позиціях уздовж усієї лінії розмежування армійці фіксують одиночне прострілювання. Так ворог перевіряє і провокує. І вже згодом починають працювати великокаліберні кулемети. Противник найчастіше застосовує утьоси. У відповідь армійці, якщо вогонь загрожує їхньому життю, заспокоюють тих, хто по той бік фронту, з ДШК. У кулеметній дуелі російський утьос проти нашого ДШК майже завжди виграє наш Дігтярьова Шпагіна. І ось чому. Ну, утьос більш мобільний, він більш легкий, його легше переношувати. А ДШК, я б сказав, більш точний, але більш тяжкий. Він більш стаціонарний. Тобто для наших позицій, для нашої війни він ідеальний. У багатостраждальному опитному, що під Донецьким аеропортом, вчора стало на 1 мешканку менше. Легендарна найстарша мешканка населеного пункту. Кіборгу цивільному, як називали тамтешніх мешканців, Марія Горпинич, згоріла живцем. У цьому певні волонтери. Адже рятувальні служби так і не змогли заїхати до населеного пункту. Ось із такими трагічними новинами я сьогодні зранку. Анастасія. Дякую вам, Марія. Марія Малевська, наш кореспондент із передової.
На скандальну заяву спікера Держдуми Росії Володіна про можливий вихід зі складу України низки областей відреагували українські урядовці. На своїй сторінці у соцмережі віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба заспокоїв Росію. Ніякі області виходити нікуди не збираються. Запропонував прийняти кілька регіонів з Росії для відновлення історичної справедливості і додав карту українських земель початку ХХ століття. А от міністр внутрішніх справ Арсен Аваков переконаний, подібні заяви сусіда лише допомагають українцям краще зрозуміти справжню мету «руского міра». Нагадаю, в Росії обурилися тим, що українська делегація зірвала виступ депутата Думи від анексованого Росією Криму на форумі ООН. Цими днями виповнюється 6 років трагічним подіям на Майдані Незалежності. В листопаді 2013-го на головну площу країни вийшли молоді люди, переважно студенти, протестували проти відмови України від європейського курсу. Вночі 30 листопада 2000 беркутівців із особливою жорстокістю розігнали 400 мітингувальників. Били кийками по голові, лежачих добивали ногами, постраждали щонайменше 79 людей. Вже наступного дня, 1 грудня, на Майдан у Києві вийшло майже мільйон незгодних. Облради цими днями на позачергових засіданнях почали висловлювати недовіру владі Януковича. І почалася революція гідності. Одна з причин численних аварій на українських дорогах – низька видимість пішоходів у темний час доби, особливо у зоні небезпеки діти. Суттєво знижують ризик наїзду на пішохода світловідбивні елементи на одязі. У багатьох країнах Європи це обов'язково і за відсутність штраф. У нас же з 1 вересня учням початкових класів мали роздати спеціальні захисні жилети. Це була ініціатива попереднього уряду, але Кабмін змінився і справа забуксувала. Як убезпечити себе і свою дитину на дорозі, знає Христина Величанська. Кожен похід на навчання – ризик для життя, а кожен ранок для вчителів починається з чергування на дорозі. Школа в селі Боднарів на Івано-Франківщині розташована обабіч дороги міжнародного значення. На швидкості тут женуть тисячі автомобілів. Не раз діти потрапляли в аварії. Бачите, ніхто не зупиняється. Одна машина з 10 і все. Поблизу школи намагалися встановити світлофор, та водії його ігнорували, адже тут крутий підйом. І гальмувати, особливо взимку, це спричинити ДТП. Що ж робити? В темну пору директор хапається за голову. Навіть обіцяних світловідбивних жилетів тут так і не отримали. Вам їх не давали. Навіщо? Жартуєте? Забезпечити всіх учнів початкової школи світловідбивними жилетами пообіцяв попередній уряд. Навіть передбачили 185 мільйонів. Утім, не склалося, бо забули виписати технічні умови. Тобто це могли бути жилети, які були офіційно там якось представлені. Це могли бути спеціальні світловідбивні такі стрічки конкретних технічних завдань від Міністерства освіти і Національної поліції не поступало, відповідно, не об'явлен був тендер. Тетяна Новікова подарунки від держави і не чекала. Після того, як її сина ледь не збила машина, свого 4-річного Єгора укомплектовує як може. У нас на рюкзачку, якщо можна побачити, що у нас куча брілочків всяких, вони теж відбивають світло, тобто водіям помітно. І на шапочці спереду у нас теж такий елемент. А в мене така сумочка, вона, до речі, дуже зручна. І теж браслетик. Тобто я, як мама, показую дитині ще й приклад. Придбати флікери нескладно, було б бажання батьків, та його продавці поки не помічають. Світловідбивні дрібнички можна не лише замовити через інтернет. У магазинах демонструють, дитячий одяг виробники уже спеціально декорують захисними елементами. Майже на 360 градусів є світловідбивні матеріали. В будь-якому випадку дитина буде помітна в темну пору. І також це використовується і в шапках, і в взутті. Взагалі, цей матеріал – це один із найдешевших методів для того, щоб забезпечити безпеку дитини. Тим часом фахівці наголошують, у темному одязі людину помітно на відстані 20-30 метрів. Та варто лише вдягнути світловідбивний елемент. І в поле зору автомобіліста пішохід потрапить щонайменше за 130 метрів. За кордоном за відсутність відбивача штрафують. І у наших сусідів білорусів, там, якщо людина ввечері виходить на вулицю і в неї нема світоповертаючого елемента, то там є штраф майже 270 гривень на наші гроші.
Без світловідбивних елементів на одязі на вулицю не вийти в Данії, Швеції, Норвегії та Естонії. У Фінляндії жорсткі правила вже вплинули на статистику. За останні декілька років від наїзду автомобіля в нічний час там не загинув жоден пішохід. Тим часом українські посадовці навіть не обіцяють розглянути цю проблему. Христина Величанська, Ірина Тимчишин, Віктор Зеленков, Артур Пудак, Олександр Макушак. Факти ICTV. Вони рятували життя побратимів, звільняли українські села від російських найманців. Вони щодня ризикують своїм життям заради нас із вами. Військові, волонтери, медики – вони народні герої. І напередодні в Харкові відбулася церемонія нагородження кавалерів ордену. Двоє бійців отримали звання посмертно. Це не державна нагорода. Кандидатів тут обирають не військові чиновники, а люди з реальні героїчні вчинки заради незалежності країни. Репортаж Тетяни Доцяк. Цьому відео 7 років. На ньому зафільмовані найщасливіші хвилини життя Широкових. Найменший з 5 дітлахів Ілько кілька місяців як народився. Старша Марго уже школярка. Любові Андрія, голови родини, вистачало на всю велику сім'ю. Саме за це на фронті йому дали позивний «сім'янин». Безперервно, вони безперервно на ньому висіли, щось йому розповідали. Та залишити Україну на поталу ворогові Андрій не міг, каже Галина. Чоловік пішов на війну добровольцем 2014-го. Він дітям так і сказав. Я йду туди, щоб війна не прийшла сюди, щоб ви не сиділи в підвалах і не ховались. Пройшов пекельні піски, захищав Донецький аеропорт, двічі зазнав поранення. На шахті Бутівка після підриву на міні виніс з поля бою важкопораненого побратима. Та в грудні 2016-го в районі Світлодарська у важкому бою з російськими найманцями Андрій загинув. Родині Широкових 1500 на зала Харківського оперного театру аплодує стоячи. Їхньому татові чоловікові вручають орден народного героя України посмертно. Мій чоловік – герой і легенда, так же, як і живі легенди, які є в цьому залі. Де він чи Бугай і всі інші, які будуть тут нагороджуватись. Народний герой України – не державна нагорода. Її понад 4 роки тому створили волонтери, щоб відзначати тих, хто зробив величезний внесок в оборону держави. Розвідник Григорій Сіваченко не раз був у глибокому тилу ворога. Разом із побратимами виявив розвідувальну школу ворога і знищив групу російських інструкторів. Передай, тут працівники по електричеству приїхали. Сомнительними документами, що з ними робити. А під час боїв за 32-й блокпост на Луганщині знищив кількох так званих «іхтамнєтов» – офіцерів російської армії, серед яких Євгеній Трундаєв – герой Росії, нагороджений Путіним за возвращення Крима. Офіційно він загинув від постріла танка, але в нашій операції приймала участь тоді 3 танки. І вони виконували вони стріляли за нашими проханнями. Тут немає випадкових людей, нагороджених для годиця чи на прохання військових посадовців. Гідних ордена визначають українці після обговорення кандидатів на сторінці народного героя у Фейсбуці. У нас армія народна, народ її фактично зібрав, одягнув, допомагав з 2014 року. І тому нагорода народного героя, мені здається, вона особливо важлива, особливо гостра, особливо якась така чуттєва. Цього разу орденом нагороджують Михайла Гойду за Іловайськ, Валерія Кінзерського за бої під шахтою Бутівка, Вадима Крайненка за знищення ворожої ДРГ, Андрія Василя Дзюбу за знешкодження ворожого посту «Крокодил» на околицях Мар'їнки, Юрія Сергійчука за зменшення так званої «сірої зони», спецпризначенця на позивний «Чарлі», він і досі на фронті, і волонтера Юрія Москаленка. Посмертно орден народного героя отримала харків'янка Яна Червона. 2016-го жінка пішла на фронт не з гуманітарною місією, а захищати країну. Червоно-чорна колодка – це для тих, хто тримав зброю в руках, для військових. Жовто-блакитна стрічка дається волонтерам, лікарям, тим людям, які не тримають зброю в руках, але роблять великий вклад в нашу перемогу. Орденський тризуб виливають зі срібла, подарованого вдячними українцями. З 2015-го його отримали понад 360 військових, волонтерів, журналістів, громадських діячів, серед них і громадяни іноземних держав. Організатори вже готуються до наступної церемонії, яка відбудеться в Одесі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін. Факти ICTV. Дивіться далі. Понад 20 загиблих – аварія туристичного автобуса в Тунісі. Вірус, що роз'їдає віру, Папа Римський закликав людство протистояти надмірному споживанню.
Український музичний «Оскар» як вихідними в столиці вручали премію M1 Music Awards і хто став найкращим з українських музикантів. Щонайменше 24 людини загинули в Тунісі через аварію туристичного автобуса. Люди їхали на екскурсію до розташованого на півночі країни міста Амдун. Є також поранені, кілька у важкому стані. Про громадянство постраждалих не повідомляють. Влада створила кризовий штаб, триває розслідування. За попередніми даними, водій розмовляв із пасажирами на звивистій дорозі та з'їхав зі смуги. Автобус перекинувся і впав у прірву. Червоний рівень небезпеки оголосили у розташованому на Лазурному березі французького місті Мандельє-Ла-Наполь. Після тривалої зливи там раптово виникла потужна повінь. Водіям довелося залишити затоплені авто просто на дорозі. Повідомлень про постраждалих поки не надходило, однак 52 людини довелося витягати із води. Загалом по допомогу на цей час телефонували вже 1800 разів. У сусідніх населених пунктах ситуація трохи легша, тож і рівень небезпеки там оголосили нижчий. Помаранчевий. Вірус, що роз'їдає віру та ображає нужденних, так назвав споживацтво Папа Римський Франциск. Понтифік під час проповіді наголосив, коли живеш заради речей, жадібність стає на заваді людяності. Папа закликав протистояти надмірному споживанню. Заяву він зробив у вихідні після Чорної п'ятниці, знаменитого дня тотальних розпродажів. Коли, спокусившись на знижені ціни, люди скуповують все бездумно. Коли живеш заради речей, їх ніколи не буває вдосталь. Жадібність зростає, і ближні стають перешкодами у перегонах за матеріальним. Врешті людина стає постійно незадоволеною та злою. Чи є Чорна п'ятниця в Україні? Велосипед для президента та новий світовий челендж. Інтернет-спільнота минулого тижня мала чимало тем для обговорень і коментарів. Олег Корнієнко зібрав для вас найцікавіше. Що лайкають, репостять і що саме глузують в соцмережах? Про це і не лише розповім вам наступні кілька хвилин. Тож мої вітання і пропоную розпочинати. І сьогодні не можу оминути політику, адже минулого тижня Володимир Зеленський побував з візитом в Естонії. І користувачі соцмереж обговорювали не результати цієї поїздки, а подарунок, який він отримав від естонської колеги Керсті Кальюлайт. Вона йому презентувала іменний велосипед. У соцмережах уже пишуть, так, Зеленському натякнули, треба швидше реформувати країну. Бо щоб держава змінювалася, потрібно добряче покрутити педалі. Ну і, звісно, приємно, що до зустрічі з Володимиром Зеленським пані Кальюлайт ретельно підготувалася. Ну, тепер Зеленський може з чистою совістю їздити на роботу, як і обіцяв. Президент Естонії подарувала нашому гаранту велосипед. Я вже чекаю миті, коли Зеленський крутитиме педалі на вулиці під пісню «Лісапед, мой лісапед». Власне, цей подарунок порвав соцмережі. Користувачі навіть назвали главу Естонії тролем року. У мережі одразу з'явилося безліч мемів і фотожаб. Юзери припускають, з ким саме радилася естонська президентка, аби подарувати Зеленському велосипед. Але скажу точно, цей подарунок свідчить у пані Кальюлайт усе гаразд з почуттям гумору. Не бракує його і в користувачів соцмереж. Ви тільки погляньте, що вони викладали і що писали. Вони хотіли подарувати йому ровер, машину, але послали в магазин естонського галичанина, який змалечку знає, що ровер – то велосипед. Чорна-чорна п'ятниця. Говорили саме цього тижня у соцмережах і про неї. Цього дня магазини пропонують шалені знижки. Найвигідніше купувати в Америці, бо там можна заощадити на кожні речі до 70%. Американці цей день дуже чекали, до нього добре готувалися. Черги до крамниць іноді кілометрові, а нетерплячі покупці навіть штурмують двері і ламають усе, що в них на дорозі. Влаштовують такі собі бійки. І все заради акційного товару. Збоку це схоже на дикість, але що не зробиш заради бажаної знижки. Свято знижок з року в рік набирає обертів і в Україні. Щоправда, не секрет, у нас на Чорну п'ятницю знижкам не такі вже й шалені. А на полиці викладають взагалі неліквідний товар, тож на цю тему в соцмережах було чимало мемів. А ще виставляли світлини з цінами до розпродажу і в момент. А також до ідеї Чорної п'ятниці підхопили і доєдналися нацгвардійці. Цього дня асортимент у них був чималенький, і годинники, взуття, і навіть одяг.
Та там ще рюкзаки, костюмчик модного кольору і головне – автомат Калашникова. Ні, це я не зарядку роблю, це я готуюся до нового світового челенджу. Він стартував буквально кілька днів тому і вже став популярним в інтернеті. Флешмоб придумала 19-річна американка. Дівчина зробила трюк, який створює враження, начебто одна рука проходить через іншу. Від побаченого юзери були вражені, ставили лайки та робили репости, а також активно намагалися повторити його. Але з першої спроби це виходило не у всіх. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю, щоб у вас всі трюки виходили, а подарунки були лише приємними. Зірки українського шоу-бізнесу на червоній доріжці, трирівнева сцена, понад 100 тонн світлового та звукового обладнання, видовищні номери і аншлаг Палацу спорту. Вихідними в Києві відбулася 5-та ювілейна премія M1 Music Awards. Хто здобув звання найкращого співака і співачки року, за лаштунками українського музичного Оскара побував наш Владислав Круглов. Визначна подія вітчизняного шоу-бізнесу премія M1 Music Awards пройшла напередодні у столичному палаці спорту. Це найвагоміша премія для артистів України. Сотні телекамер біля червоної доріжки зустрічають зірок 5-й рік поспіль. Прекрасна премія, яка мотивує всіх музикантів, артистів і їх прекрасні команди йти далі, розвиватися. Вчора була репетиція, сьогодні була репетиція. Я бачив сцену, я бачив, як це виглядає все. Ну, це реально, це майбутнє. Я кожен рік приходжу, відкриваю для себе нові імена. І так я дуже сподіваюся, цього року теж будуть цікаві виконавці, цікаві пісні, цікаві кліпи. Червоною доріжкою головною муз-премії України пройшлися також і телеведучі телеканалу ICTV. На свято музики завітали, щоб здобути враження та підтримати улюблених артистів. Взагалі вважаю, що M1 Music Awards – це нагода саме познайомитися з сучасною українською музикою, з новинками, з новими виконавцями. І дуже цікаво буде побачити прориви цього року. Це Альона Альона і Аліна Паш. Кожного року це щось нове. Здається, що вже більше придумати неможливо. Наступного року знов щось нове, щось неймовірне. Тому я очікую знов вражень, від яких я буду в захваті, від яких я буду сидіти і казати – вау, невже ж це можливо взагалі так зробити? Десятки днів репетиції, двотижневий монтаж сцени, екрани, що створювали ілюзію іншого виміру. Усе, аби виступи топових українських зірок вражали ще більше. Емоційним виступом завела залу реперка Альона Альона, яка ще рік тому була вихователем у дитячому садочку, а нині б'є усі рекорди з популярності на YouTube. Чуєш, що ми такі гай, чуєш, Альона каче, хочу жодючі пітні поля, то роби, як я, маєш прийняти себе і полюбити себе, маєш так жити тепер, визнай всередині себе маля, ти будеш, як я. Також потішив шанувальників романтичний дует «Загадка» Дан Балан та Тіна Кароль. Співаки, яким приписують роман на сцені, наповнили залу феромонами кохання. Нагороду цьогоріч здобуло чимало зірок. Співаками року стали Настя Каменських та Монатік. Золотий грамофон забрала Тіна Кароль з піснею «Сіла висоти». Проривом року став Меловін. Організатори M1 Music Award вже почали готуватися до відбіру номінантів на наступну премію 2020. Владислав Круглов, Євген Задоя, «Факти ICTV». Наразі це усі факти. Більше вже у випуску о 12:45. Ну а просто зараз спорт із В'ячеславом Цимбалюком. Не пропустіть. До зустрічі. Час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку.
Своєї другої втрати очок у нинішньому футбольному чемпіонаті України зазнав лідер «Шахтар». Донечани неочікувано не змогли перемогти Маріуполь. Гірники відкрили рахунок в дебюті. Тайсон реалізував пенальті. Однак на початку другого тайму господарі результат зрівняли 1-1. «Динамо Київ» скористалося похибкою лідера, впевнено примігши «Олімпік» 3-1, дубль на рахунку Бісєдіна. «Десна» в Чернігові перемогла конкурента Олександрію 2-0. З тим же рахунком «Заря» здолала Карпати, а «Дніпро-1» ще один клуб зі Львова. І зрештою, вперше за 10 матчів чемпіонату виграла «Ворскла» 1-0 над «Колосом». Востаннє полтавці перемагали аж наприкінці серпня. Втім, піднятися з останнього місця в «Ворсклі» це не допомогло, а на горі турнірки також без змін. «Шахтар» трохи відпустив до себе «Динамо», однак все ще має солідну перевагу 11 очок на відстані 2 пунктів від киян «Зоря», яка своєю чергою лише на одне очко переважає «Десну». Чернігівці зміцнили четверту позицію, випереджаючи 5-ту Олександрію на 3 очки, а ось 6-те місце ділять одразу 3 клуби – «Дніпро-1», «Маріуполь» та «Олімпік». Але навіть після насиченого футбольного вікенду футболістам провідних чемпіонатів Європи буде не до відпочинку. Вже завтра в Англії стартує 15-й тур прем'єр-ліги. Третій у турнірці «Манчестер Сіті» на виїзді зійдеться з «Бернлі». Звісно, чинні чемпіони будуть фаворитами. Ймовірність перемоги «Ман-Сіті» 79% проти лише 7 господарів. Шанси на нічию в «Бернлі» удвічі вище 14%. Спонсор показу «Парі Матч» грають вони «Перемагаєш ти». Білий Барс зміцнив четверту сходинку регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. У завершальному поєдинку тур білоцерківці впевнено переграли головних конкурентів – крижаних вовків. А в центральному поєдинку туру чинний чемпіон Донбас дома неочікувано був розгромлений лідером регулярки Кременчуком. Уже в дебюті господарі опинилися в складній ситуації. Білухін отримав видалення аж на 10 хвилин. Цього вистачило Кременчуку, щоб відкрити рахунок. А коли господарі опинилися в трьох, гості подвоїли результат. Риску під провальним першим періодом підвела шайба Савченка за секунду до сирени. 0-3. Після такого старту Донбас уже не зміг отямитися, навіть попри кидок Карпенка, який розмочив рахунок. Майже одразу Товстушко повернув Кременчуку перевагу 3 шайби, а на останніх хвилинах гри гості оформили розгром Донбаса 5-1. Тріумфальний сезон на переможній ноті завершив британець Льюіс Гемілтон. Шестиразовий чемпіон Формули-1 наостанок виграв свій 11-й гран-прі сезону в Абу-Дабі. Пілот «Мерседеса» стартував із першої позиції, хоча гарантував собі титул ще 2 етапи тому, свого лідерства не віддав. Другим в Еміратах фінішував Макс Ферстапен, а третє місце на подіумі виборов Шарль Леклер. Завдяки цьому пілот «Феррарі» випередив у заліку свого більш титулованого партнера по червоній стайні Себастьяна Феттеля. Ну що ж, на цьому ставимо крапку. Завтра не пропустіть спорт о 7:50, а наступні факти вже о 12:45. На все добре.